Айзе! Я Андрій Левицький, художник та друкар з Києва, Україна. Я зробив багато робіт на конкурс «Шана трьох». Я беру участь у цьому чудовому конкурсу з 2021 року. «Переконання» – це мій улюблений роман видатної англійської письменниці Джейн Остін. Останній твір опублікований посмертно в 1817 році. Залюбки перечитав знов неперевершену літературу, мов знайшов старих друзів, адже сюжет роману також про старих друзів. Це історія про Енн Еліот, яка в юності була змушена відмовити пропозицію капітана Фредеріка Венворта, і вона сподівалася на другий шанс, на їх стосунки. Я люблю гравіювати дерева, тому і моя робота називається «Старі друзі. Переконання». Це моя шана Джейн Остін. Я художник. Я вже зробив роботу. І цим все сказав. А решту опису моєї роботи – це за мистецтвознавцем. Усі мої омажі, шани українською були зроблені під час повітряних тривог від клятих окупантів-москалів росіян в моїй майстерні в Києві. Я використовую для друку незвичайні свої улюблені тепло-радісні сангіни, сепії, а переважно чорні холодні фарби. Для гарного друку я використовував гарний папір українського виробника щільності 300 грамів. Я зазвичай готував фарбу за день до друку, не знаючи, чи прийду в майстерню наступного дня. Бо під час війни з сусідньою терористичною державою живеш виключно одним днем. Але ми не здамося, а працюємо, бо переможемо зло. Цього 2005 року я здобув третю премію Ендрю Левицький Ukraine «Старі друзі. Переконання» Шана Джейн Остін. Щиросердечно дякую Барселона, шановним організаторам конкурсу, журі конкурсу, дорогим друзям, колегам. Браво, Каталонія! Glory to Ukraine, glory to Catalonia!